На Чистий четвер у храмах під час служби зачитують 12 євангелійських страстей. Також цього дня під час церковних богослужінь згадують таємну вечерю. Саме тоді Ісус Христос встановив обряд святого причастя. Сів з ними за стіл, взяв хліб, поблагословив і сказав: «Це є тіло моє». Взяв чашу з вином і сказав: «Це є кров моя». І так промовив до всіх апостолів: «Робіть це на мій спомин до кінця світу». І ми виконуємо ту волю Господню. Під час таємної вечері Ісус також омив ноги своїм учням, що символізувало прояв братньої любові і смиренності. Сам понизив себе і вмив ноги апостолів. Так ми сьогодні, як бачили, архірей роздігнувся, підперезав себе рушником з водою свяченою, підходив до кожного священника, мивав ноги, цілував ті ноги, благословив його. Це така велика пам'ятка, яка вчить нас бути покірними, любити один одному, навіть ворогів, молитись за всіх. Обряд омивання ніг священикам, до речі, проводиться у Хмельницькому храмі Різдва Пресвятої Богородиці уперше з відновленням Кам'янець-Подільської єпархії Української греко-католицької церкви. Дуже велика нагода спостерігати, як вказано в Євангелії, чому його назвали чистим. Для мене, наприклад, це вперше я це чую, хоча і цікавилась раніше, але настільки в такому вигляді, як сьогодні, це дуже цікаво. Так. Так, як вони сьогодні все це показали і зробили в нашому храмі, це дуже історично і правильно для всіх, думаю, вірян. З цього дня починається й підготовка до Великодня. Люди намагаються закінчити наведення порядку в господарстві, щоб до свята більше не займатися брудною роботою. Очищення оселі, вибрання дитячих речей, прибираємо, купаємось, і їдемо там до родичів на свято. Та, доць? Так, як всі господині, мабуть, займаються прибиранням. Тим більш нічого, готуємося і морально, і вже так більш підходимо і матеріально до святкування. Хочу всіх привітати, наступаючи Великодних свят. Нехай той воскреслий Ісус, як я сказав, прийде у кожний дім, до кожної сім'ї. Нехай прийде до хворих, оздоровить їх, нехай оздоровить і душевно всіх. Я всіх вітаю незалежно від конфесії, навіть атеїстів вітаю. Пасха є для всіх, пасха. Світлана Золота, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.